Дружина військовополоненого захисника України Ірина Брайко 11 листопада прийшла до Центру підтримки ветеранів війни з донькою. В центрі ми вже раз п'ятий. Ми були як і з дітками, так я і сама приходила. Ось для діток часто проводять розважальні заходи, ось, ну, з метою відволіктися від сьогодення. Комплексна підготовка до новорічних свят. Від обговорення подарунків на День Святого Миколая до створення ялинкових прикрас. Таким був черговий арт-терапевтичний захід. Один з кількох, організованих 11 листопада у центрі. Це родинний захід. З точки зору психології він направлений на стабілізацію дітей і дорослих, на те, щоб об'єднати родину, які зараз емоційно, можливо, нестабільні, або знаходяться в складному такому становищі ситуації. Представниця громадської організації «Світлі справи» Алла Волкова говорить, що є координаторкою проєкту «Підтримка сімей військовополонених та звільнених з полону». Розповідає про мету заходів для родин військовополонених і, зокрема, того, що відбувся 11 листопада. Підтримати, виявити якісь проблеми психологічного характеру, які можуть бути у цих осіб, а потім призначити консультації, і психологи будуть з ними працювати. За словами директора Віктора Мойсеєва, психологи центру постійно підвищують кваліфікацію, беруть участь у семінарах і тренінгах. Ці люди готуються до роботи і з родинами військовополонених, і ті безвісті зниклих родини, і ті люди, які учасники бойових дій, які повертаються, вони повертаються інші. Тому це інша специфіка вже роботи. Ми системно до цього готуємося. Віктор Мойсеєв говорить, що у заходах, організованих у центрі 11 листопада, взяли участь понад 70 людей. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.